Доброго ранку, шановні колеги. Зараз почнемо брифінг речника РНБО полковника Андрія Лисенка. Dear colleagues, we are about to begin the press briefing by Colonel Andriy Lysenko, the spokesperson for the National Security and Defense Council. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо наш брифінг. Група міжнародних експертів, які в середу працювали на місці падіння авіалайнера Boeing 777 малазійських авіаліній, змушена була покинути місце падіння Боїнга і повернутися до місця дислокації через обстріли з боку терористів, які поки що контролюють місце авіакатастрофи. Нагадаємо, в понеділок експертна група у складі 110 експертів із Нідерландів, Австралії та Малайзії, а також 9 членів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, також вимушена була покинути місце катастрофи через стрілянину бойовиків. Їм вдалося попрацювати на місці лише 1.5 години. У зв'язку з цим прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте закликав призупинити пошук тіл людей, які загинули в катастрофі малайзійського Боїнга на Донбасі. За словами прем'єра, продовжувати пошуки надто небезпечно. Марк Рютте схвалив роботу місії, пообіцяв родичам жертв, що пошуки буде відновлено. Вкотре нагадуємо, що Збройні сили України та інші військові формування, які беруть участь в антитерористичній операції, не ведуть бойових дій у радіусі 20 кілометрів від місця падіння Боїнгу та місця виконання завдань міжнародної групи експертів, і також не ведуть бойових дій протягом 10 кілометрів, які є уздовж коридору, визначених для руху міжнародних експертів. Антитерористична операція на сході України триває. Українські військові закріплюються на позиціях. Протягом останньої доби сили АТО 19 разів вступали в вогневий контакт з терористами в районах населених пунктів Майорське, Зеленопілля, Сабівка, Дякове, Іловайськ, Трьохізбенка, Андріївка, Красний Яр, Піски, Сабівка, Лісне, Новоганнівка, Мар'янівка, Красний Яр та Луганськ. Також продовжувалися обстріли українських військових з території Російської Федерації зі стрілецької зброї, мінометів і установок «Град». Зокрема, вчора росіяни з мінометів обстріляли блокпост в районі села Сабівка, Красний Яр та Андріївка, позиції підрозділу десантників в районі Дякове та піхотинців неподалік села Новоганнівка. З установок «Град» російські збройні сили обстріляли позиції в районі Красний Яр, Мар'янівки і Сабівки. Також мінометно-артилерійським вогнем була обстріляна колона піхотинців та десантників в районі села Лісне. Вчора ввечері протягом години з населеного пункту Моноцьки Ростовської області Російської Федерації росіяни з гаубиць обстрілювали позиції зведеного прикордонного загону в районі села Юганівка Луганської області. Всього було здійснено 46 пострілів, серед прикордонників є поранені. Повідомляємо, що на території Російської Федерації досі силою утримуються 18 військовослужбовців Збройних сил України та 28 військовослужбовців-прикордонників. Протягом усього часу російські слідчі вибивають з українців зізнання в тому, що вони цілеспрямовано обстрілювали російську територію. За оперативною інформацією щодо 5 наших військовослужбовців, їм пред'явлено це звинувачення, вони заарештовані і взяті під варту поліції. Наші військові вимагають зустрічі з українськими дипломатами. Генеральний консул України в Ростові-на-Дону намагався зустрітися з українцями та з'ясувати підстави їх затримання. Проте російська сторона незаконно відмовила у зустрічі, чим грубо порушила норми міжнародного права. Прикордонники продовжують фіксувати польоти російських безпілотників над українською територією. Протягом минулої доби повітряні цілі було виявлено на ділянці відповідальності відділу прикордонної служби у Херсонській області. Один безпілотник рухався над водною поверхнею Перекопської затоки на Херсонщині, другий – з території тимчасово окупованого Криму в напрямку села Чаплинка на висоті близько 1 кілометра.
Приблизно 23:15 на цьому ж напрямі ще один безпілотник порушив повітряний простір України на висоті приблизно 1.5 кілометра. Факти порушення повітряного простору не залишаються без відповіді. Учора о 21:40 військовослужбовці батальйону територіальної оборони спільно з прикордонниками виявили і збили російський безпілотник в Приазовському районі Запорізької області. На факти російської агресії реагує також і міжнародна спільнота. Зокрема, Міністерство оборони Ізраїлю заборонило компаніям оборонного комплексу країни вести будь-які переговори щодо поставок безпілотних літальних апаратів та технологій до Російської Федерації. Дія вказаних обмежень поширюється і на діючі контракти. Росія продовжує постачати зброю та найманців на схід України. Вчора було зафіксовано переправлення з російської території військової техніки через брід річки Міус неподалік села Червона Заря на Донеччині. Біля села Проваля Луганської області з боку Російської Федерації на територію України переправлено 9 танків, 3 БМП, 4 БТРи та 2 Урали. У Краснодонському районі зафіксовано переміщення ще однієї колони військової техніки, зброї та боєприпасів, яка рухалась з Донецько-Ростовської області. До складу колони входили БТР, вантажівки, кількість їх встановлюється. Ситуація в населених пунктах зони конфлікту. Бойовики мінометними обстрілами цілеспрямовано руйнують житлові квартали та інфраструктури у Жовтневому, Ленінському, Кам'янобродському, Артемівському районах Луганська, видаючи їх за дії українських військовослужбовців. В результаті артобстрілу бойовики пошкодили газопровід між Горлівкою та Дзержинськом Донецької області, який постачає газ до району Майорськ у Горлівці. Наразі ремонт неможливий, оскільки поле, де проходить газопровід, заміновано терористами. Диверсанти здійснили невдалу спробу підриву залізничного мосту через річку у селі Євсух Біловодського району на Луганщині. Вони частково пошкодили пішохідну частину мосту. На місці події залишилися фрагменти тіла одного з диверсантів. Непрофесійно спрацювали. Терористи обстріляли та зруйнували центральний склад, кисневу та диспетчерську автотранспортної служби Луганської дільниці «Луганськгазу». Внаслідок цього зупинено роботу аварійної служби підприємства. За добу, що минула, на телефон довіри штабу антитерористичної операції 094-837-1805 надійшло 40 повідомлень про осіб, які підозрюються у терористичній діяльності, і повідомлень про вогневі позиції та розташування терористів. Крім цього, у нас є інформація, передана спецслужбою, про те, що в лавах терористів серед ватажків вже відбуваються суперечки, і йде мова про те, що начебто їх вже можуть усувати, оскільки вони не впораються з ситуацією і не можуть втримати ті райони, які вони зараз тримають під контролем. Ваші уваги пропонуємо аудіозапис переговорів. Вань, я по ділу, мені тут вопрос задали такий, короче, на який я затрудняюсь відповідати. Откуда взявся Ліша? Не знаю, братан, первомайский, походу, пацан. В избушке я его встретил. Он не первомайский, он вообще с Запорожья. Он нигде он не служил. Он был на зоне в Лутуй, на зоне с собачником. Потому что мне задали такой вопрос, я оба-на и в тупике, я даже не знаю. Я говорю, он взялся ниоткуда. Такая. Разберем. Со всеми разберемся. Чего его не было в первый раз? И туалет, и все. Что его не было? Ну ладно. Вася, мне надо срочно. Это что ты мне обещал? Что ты мне обещал, помнишь? Мы все говорим, говорим, а сделать некому. Что, Ванечка? Ну ты сам сказал, что я его заловил. Понял про кого? Старого. Или кого? Старенького, я понял. Вась, это просто пиздец, Вась. Я тебе даже, ну, Вась, это апогей. Это надо, Вась, просто. Мне надо решить вопрос вот этот верхушечку.
Понял. Угу. И все остальное я расчедалю у вас. Ванечка, я только определюсь с этим моментом, сразу тебя наберу, понял? Хорошо, брат. Потому что надо там уточнить, что так все, как он утверждает, или не так. Дякую. Президент України Петро Порошенко провів телефонну розмову з віце-президентом США Джозефом Байденом. Джозеф Байден запевнив, що в будь-якій ситуації Сполучені Штати Америки будуть з народом України. Було обговорено широкий спектр питань взаємодії в політичній, економічній та військовій сферах. Зокрема, хочемо нагадати, що вчора був оприлюднений список санкцій США відносно Росії в енергетичній сфері, які офіційно вступили у дію. Новий раунд обмежень передбачає заборону на поставку обладнання для видобутку на глибині понад 152 метри для розробки арктичного шельфу і сланцевих запасів нафти і газу. Ці санкції загалом відповідають обмеженням, які раніше визначив Європейський Союз. Однак санкції з боку США є більш жорсткими, оскільки містять чітке визначення глибини буріння, яке підпадає під обмеження. Президент США Барак Обама заявив, що санкції працюють, як і передбачалося, надаючи потужний тиск на російську економіку. Президент США також зазначив, що в нинішній ситуації перед Росією постав вибір між дипломатичним шляхом вирішення української кризи і продовженням нинішньої лінії, яка веде до ще більшого втрат для економіки країни та її народу. Уряд Канади оголосив про розширення списку санкцій проти Російської Федерації, до якого включено 4 російські банки, 2 компанії та 19 громадян Росії і України, кримські виробники вина «Новий світ», «Масандра» та компанії, яким належать портові споруди у Керчі та Севастополі. Обмежувальні заходи також поширюються на бойовиків Сходу України. При цьому, за словами прем'єр-міністра Канади Стівена Харпера, розширення списку обмежень його країна координувала із рішеннями, ухваленими США і Європейським Союзом. Поки що вся інформація. Будь ласка, ваше питання. Дякуємо. Почнемо звідси. Доброго дня. Інформаційна агенція «Українські національні новини», Юрій Бушко. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи відома вам інформація стосовно виплати матеріальної допомоги бійцям АТО, і що наразі ця допомога не виплачується, не блокується фондом? Дякую за питання. Всі військовослужбовці, які є на службі Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, прикордонники, всі вони застраховані акціонерним товариством компанією «Оранта». Саме ця компанія збирає всі документи, на підставі яких вона робить всі виплати. Тобто це така документальна робота, і людям, які постраждали внаслідок АТО, мають зібрати всі відповідні документи, звернутися до цієї компанії і отримати весь перелік документів, які необхідні для виплати компенсаційних сум. Будь ласка. Можете, будь ласка, уточнити інформацію про людей, які знаходяться у ростовському слідчому ізоляторі? Бо в нас є інформація, що це командир 1-го батальйону, 4 офіцери 72-ї бригади. Чи це так? Дякую за питання. Справа в тім, що там дійсно знаходяться офіцери 72-ї бригади. Ми не кажемо їхніх посад, але п'ятеро з ним вже висунуто звинувачення в навмисному обстрілі території Росії. Це є провокація, це є порушення прав міжнародного права, норм міжнародного права. І те, що не допускається до наших хлопців наш генеральний консул, це є також дуже великим порушенням норм міжнародного права. Справді їм це звинувачення висунуто, їх заарештовано, їх вже вивезли поліція. Ще одне, будь ласка, питання. У соцмережах повідомляють, що один з офіцерів 72-ї бригади, Шкурко Олександр, з 26 липня перебуває у полоні так званої Донецької Народної Республіки. Вам щось про це відомо? Щодо полону не готовий зараз сказати, тому що це зовсім інше відомство займається. Я уточню це питання. Зараз де ви сказали він? Знаходиться. І прізвище нагадайте. Шкурко Олександр з 26 липня.
Валерія Кондратова, Ліга Бізнес-Інформ. Чи дійсно командир батальйону 51-ї бригади буде відданий під суд? Це та бригада, яка перейшла до Російської Федерації, а потім повернулася до Запоріжжя? Дякую за питання. Всі питання, пов'язані з слідчими органами, це питання, які знаходяться у сфері діяльності прокуратури України. І те, що прокуратура висуває, це не означає, що саме так і буде, тому що є кінцева інстанція, це суд, який вирішить. Тому всі подробиці через Генеральну прокуратуру і через суд, будь ласка, якщо дійде до суду. І ще одне запитання. Яка зараз ситуація у районі Савур-Могили та Сніжного? Дякую за питання. Я покажу зараз на карті, де знаходиться Савур-Могила. Так, і Сніжне у нас. Я не бачу на карті. Ну так, поряд. Ситуація така, що саме зараз там точаться бої за цю висоту. Поки що, і вона буде утримуватися українськими військовими, нам її вдалося відбити приблизно 10 днів тому. Бойовики не припиняють своїх намірів її відбити, проти них це не виходить. Вже дуже багато критики навіть з їхнього боку було того, що навіщо там класти своїх, давайте краще інші рубежі будемо захищати. Проте українські військові продовжують утримати цю висоту під своїм контролем. Дякую. How do you know that the officers in Russia who have been arrested були заарештовані в Росії, що з них вибивали зізнання побиттям? Ви це пропускаєте, чи у вас є певні розвідувальні дані? Ті офіцери, яких затримано в Ростовській області, що з них признання вибивалися, тобто ви це знаєте, чи ви це здогадуєтесь? Дякую. Thank you for questions. Very interesting questions. Я поясню. Справа в тім, що частину хлопців, які знаходилися разом з цими офіцерами, точно так же допитували. Тільки рядовий склад росіяни відпустили на територію України, а саме командний склад офіцерів вони затримали, тому що вони мають для них більш велику цінність. Тому солдати, сержанти і ті офіцери, яким вдалося звідти виїхати, вони розповіли, що з кожним з них представники ФСБ проводили бесіду і намагалися, щоб вони таки зізналися, що начебто вони обстрілювали територію Російської Федерації. Жоден з них в цьому не зізнався, тому що цього не робив, оскільки ця бригада знаходилася на території України, і вона обстрілювалася як з боку території Російської Федерації, так і з боку терористів. Зараз я вам покажу. Тут. Тобто обстріли були з цього боку і з цього боку. І вони, росіяни, мотивуються тим, що по їхній території було задано ударів. Проте в нас є інформація, що саме терористи спочатку стріляють на територію Російської Федерації, а потім обстрілюють наші позиції. Росіяни начебто у відповідь роблять, наносять вогонь не в місце, звідки по ним стріляли, а саме по позиціях українських військових. Тобто це перехресний вогонь. І вся інформація, яку ми видаємо, це офіційна інформація. Це офіційні джерела, це солдати, сержанти і офіцери, з якими також була проведена робота ФСБшними органами. Дякую. А какова дальнейшая судьба военных из 72-й бригады, которые уже вернулись на территорию Украины, сейчас они находятся в Белой Церкви, вернут ли их обратно в зону боевых действий на восток, обвиняют ли их в дезертирстве? И второй вопрос касательно солдат, которые остались на территории Российской Федерации, правда ли, что они голодают сейчас и когда их вернут на родину? Спасибо. Дякую за питання. Особовий склад тих підрозділів, які вже відведені з зони бойових дій, з зони АТО, вони зараз знаходяться, в них режим відновлення боєздатності.
Крім цього, з ними працюють психологи, тому що там дуже багато побачили хлопці наші. І бригада, вона є боєздатним організмом, вона буде відновлена, частково замінена новим складом і повернута в зону антитерористичної операції. Щодо тих хлопців, які там залишилися, це 18 військовослужбовців 72-ї бригади та 28 військовослужбовців-прикордонників, яких також разом з ними тримають і не відпускають. А можна уточнити? А дивіться, оці 18 і 28, і плюс ще оті 5, правильно? Ні, з 18 5 арештовано, їх вже правильно заарештували. З цих 18. 18 зараз там перебувають, а п'ятеро з них заарештовані. Заарештовані, саме так. Можете дати статистику за останню добу, скільки ранених, скільки вбитих? Так, за останню добу у нас загинуло 7 військовослужбовців і 19 отримали поранення. Будь ласка, ще питання у кого? Тетяна Коваль, телеканал НТН. Прокоментуйте, будь ласка, сьогодні з'явилася інформація, що зранку біля будівлі СБУ у Донецьку точиться бій. Яка ситуація там зараз і ще по Луганську, поточніть, будь ласка. Дякую за питання. Зараз дійсно тривають бої на околицях Донецька і Луганська. Українські військові ведуть наступальні дії. При цьому міста, як стверджують інші російські телеканали і засоби масової інформації, вони не обстрілюються важкою артилерією, не обстрілюються з повітря. Повітряні сили задіяні для знешкодження колон, які якимось чином потрапляють на територію України. Це для них задача номер один. Дякую. Я не готовий сказати, у нас немає такої інформації зараз. Якщо зараз це йде, то я зараз не готовий про це сказати. Новини Донбасу, Віталій Сизов. Там був сильний доволі обстріл центру Донецька, центральних вулиць. Чи є якась інформація, хто вів вогонь і що це взагалі було? Я не готовий сказати, хто вів вогонь, проте є свідки, я бачу в соціальних мереж. Чи район? Ні, звідки, значить, вели вогонь з двох міст, в місті Донецьку, це крайні райони. Один район біля аеропорта, здається, там Путіловка є район такий, і один район, зараз не згадаю. Проте у нас точної інформації, що саме з цих районів ведеться вогонь бойовиками, немає. Проте у нас є точна інформація, що українські військові не обстрілюють ці міста. Ми бережемо наших мешканців і нашу інфраструктуру. Скажіть, будь ласка, канцлер Німеччини Ангела Меркель наполягає, відомо зі ЗМІ, на тому, щоб Україні світова спільнота надала техніку для того, щоб Україна могла ефективно контролювати кордон. Чи є якась інформація про те, про яку техніку йде мова? Дякую за питання. Питання актуальне буде якраз зараз на стадії розробки, проте це дуже буде необхідним, оскільки після звільнення східних територій України ми вже знаємо наміри нашого північного сусіда, тому дійсно кордон, державний кордон України з Російською Федерацією буде набагато буде переобладнаний у в інженерному плані, і він буде цей кордон буде більш потужний, і інженерні споруди в тому числі. Я розумію, що мова йшлася про саме електронне обладнання, яке може констатувати на дистанції порушення державного кордону. Частково Євросоюз нам таке обладнання поставляв, і частково кордони України були обладнані цим обладнанням, і воно довело свою здатність і ефективність. Тому, якщо нам буде надана можливість дообладнати свою територію, свій кордон найновітнішими зразками спостереження, то ми будемо вдячні цьому. Дякую. В разі, якщо більше запитань немає, а ще є запитання, будь ласка, мікрофон. Скажіть, будь ласка, от мені телефонував товариш сьогодні о 12-й ночі, от, сказав, що поблизу селища Новоталівка чи Новоселівка, точно не розчув
прикордонні війська стояли, близько 300 чоловік, і 260 загинуло. Залишилося 40. От сказали, що я деяким народним депутатам телефонував, сказали, що цю інформацію у вас підтвердили. Дякую. Я дякую за питання. Я хотів би уточнити, саме який пункт, про який йдеться, тому що у нас таких втрат немає. Поблизу селища Новоселівка, сказала. Новоселівка? Так, звідти саме телефонував майор. Давайте зробимо таким чином. У вас зберігся цей номер телефону? Тому що дуже багато телефонують і дуже багато, ну, скажімо так, хибної інформації добре, передається. Добре. Спеціально, щоб нагнести обстановку. Добре, дякую. Підійдіть, я перепишу. Добренько. Дякую. Є ще питання? Дякуємо і до побачення.